Міжнародна гуманітарна організація CARE придбала для лікарів Донецької області пересувну клініку. Мобільний медзаклад працюватиме у Краматорському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Деталі у наступному сюжеті. Обстріли цивільної інфраструктури Донеччини призвели до руйнування закладів охорони здоров'я. Місто Краматорськ не стало виключенням. Ракетні удари знищили амбулаторії, що обслуговували віддалений від центру міста приватний сектор. Як наслідок, люди старшого віку та маломобільні люди опинилися відрізані від доступу до медичних сервісів. Адже громадський транспорт курсує тут вкрай рідко. Ольга – сімейна лікарка з Краматорська. Вона приїхала до Дніпра, щоб отримати мобільну амбулаторію. Жінка розповідає, як надають медичну допомогу у 20 кілометрах від зони активних бойових дій. Моя амбулаторія 6, вона була після обстрілу пошкоджена, і ми зараз ведемо прийом стаціонарної місцевій амбулаторії 5, це старе місто Краматорська, і на третьому поверсі, і пацієнтам важко добиратися в місто з посілка, не завжди змозі вони добратися, приїздити до лікаря, тому для них дуже, це велика допомога, коли мобільна бригада або мобільна амбулаторія буде переїздити в віддалені кутки, скажімо так, міста Краматорська. Аби лікування могли отримати жителі найвіддаленіших сіл Краматорської громади, гуманітарна організація KA Ukraine вже передала 2 машини швидкої допомоги. З травня Ольга з колегами вже працюють на них, обслуговують людей вдома. Тепер прийматиме у такому облаштованому кабінеті на колесах. Я ще не працювала в такій амбулаторії. Я думаю, що буде комфортно. Я вже знаю своїх пацієнтів, знаю їх потреби. І взагалі вони розуміють, що я можу їм зробити кардіограму, проконсультувати, поміряти цукор, виписати доступні ліки, і отримати якусь консультацію з їхньої хронічної хвороби. Або, якщо за потребою, також обслуговуємо адреса і надаємо невідкладну допомогу. Працює електричне медобладнання і кондиціонер від місцевої електромережі або стаціонарно. Амбулаторія має сучасне обладнання. Тут можна виміряти тиск, рівень цукру, провести ультразвукову діагностику і зробити кардіограму. Амбулаторія має відповідне обладнання для обстеження жінок та майбутніх мам. Кардіограф є. Холодильник, можна брати маски, можна проводити первинний огляд, те, що робимо на первинній ланці, повинні робити. У Краматорську під постійними обстрілами для людей придбати ліки теж є проблемою. Тож медики радіють гуманітарній допомозі і у вигляді фармацевтичних засобів, адже зможуть вчасно допомогти пацієнтам. Отримали вчора ми ліки ці, я ще не працювала, не можу сказати, що там є, які ліки ми будемо надавати, але гуманітарна допомога буде. Тобто я на виїзді зможу видавати пацієнту за потребою препарат на невідкладну допомогу, там на гіпертонічний криз, на температуру, там на якісь стани. Тобто пацієнт буде отримувати невелику кількість ліків для того, щоб він мав можливість доїздити до аптеки, купити ці ліки або отримати його за програму «Доступні ліки» безкоштовно. За один раз лікарка оглядає у мобільній амбулаторії 15 людей. Графік прийому складають заздалегідь. Люди звертаються до голови селищної ради і раз на тиждень приїжджають лікарі. Цей пересувний медпункт працюватиме у селищах Малотаранівка, Красноторка, Комишуваха, Краматорської громади. Завдяки допомозі міжнародних партнерів лікарі врятують ще не одне життя. Михайло Олійник, Ірина Стрижка, Андрій Миронюк. Новини Д1.